В Росії продовжують розбиватися бомбардувальники, а на території Курської області вже створено військову комендатуру. Про це не тільки, а також про майже 100, ну, трохи менше, захоплених, визволених курських населених пунктів. Будемо говорити просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександр, вітаємо, раді бачити, слава Україні! Героям слава, вітаю! В Російській області. В принципі, скоро так же буде називати, да? Непогано я придумала. Я скажу, що це дуже важливо, і ця фраза колись може стати вірусною і поширюватися дуже активно. Запам'ятаємо цей момент, цей день, це 15 серпня 2024 року, четвер, коли пророцтво про Російську область було озвучено вперше. Я щось... просто фонтаную різними ідеями, не тільки отам путінські кремлівські кліці раджу, як подати свої програші, а просто їхнє майбутнє вбачаю. Часом люди підозрюють, що є в мене якесь коріння і перспективи на те, аби вгадувати майбутнє. Сподіваємося, що ті люди праві, і я от теж. 15 серпня в нас на календарі. Вечір цього прекрасного дня, а прекрасного того, що... мало того, що Сирський звітує, що вже 82 населених пунктів під контролем ЗСУ на Курщині, так ще й почнемо з цього пізніше. Почнемо з того, що в російській Іркутській області поки що розбився бомбардувальник Ту-22М3. А що там відбувається? Що ці пташки так падають? Екіпаж не така встиг катапультуватися, повідомляє ТАСС з посиланням на Міноборони РФ. Але ми розуміємо, що живі чи не живі вони – це вже дуже хороший знак. Чого падають? Знак дуже хороший. Ми з вами це вже обговорювали, тенденції, які є в російській авіації. Це взагалі чорні дні і тижні серпня для російської авіації чергові. Тому що ми можемо сказати, що був нанесений удар по п'яти аеродромах буквально за фактично 2 тижні. Це дуже важливий елемент, тому що про це звітує Генштаб і є влучання. Не завжди це влучання в літаки, тому що час від часу Росія встигає вивести їх з-під удару. І саме тому йде мова про те, щоб Україна отримала. Саме тому Україна часто порушує питання про те, що нам треба далекобійні ракети, аби бити по аеродромах, тому що вони летять швидше, ніж дрони, і не завжди ворог встигатиме виводити з-під удару свою авіацію. Але так само треба сказати, що я би додав ще до чорних днів знищення Су-34 російського в небі над Курською областю, тобто в небі над територією Росії. Це важливий момент. І так само, що би я хотів додати, це, звичайно, ось падіння літака. Падіння літака, нас воно не дивує. Це приємно, ми радіємо. Але нас з вами воно дивувати не може, тому що ми це передбачали і ми це обговорювали. Власне кажучи, чому? Поясню. Справа в тому, що є перший момент. Інтенсивність і кількість літаковилітів, вона дуже висока. Навіть якщо стратегічна авіація не літає там на бойові виліти, вони роблять переміщення своєї авіації, вони літають, вони дуже активні там і так далі, навчання і тому подібне. Це перший момент. Навантаження на пілотів зростає і на особовий склад. Другий момент. Україна створила важке життя і важкі умови для експлуатації, в тому числі стратегічної авіації, на території Росії. Яким чином? Я поясню. Уявіть собі пілотів стратегічної авіації. Це мають бути досвідчені, зрозуміло, що це добре навчені, професійні, для яких уже верх їхньої кар'єри, вершина цієї кар'єри професійної в російській армії – це польоти на стратегічній авіації. І, в принципі, вони починають на ній літати, вони знають, що є авіабаза Олені, авіабаза Енгель, звідти треба перелетіти туди, все окей. Нормально літаємо, там обслуговуємо і тому подібне. Але Україна робить небезпечним розташування російської авіації на цих аеродромах, про які я згадав. Відповідно, що? Відповідно, це призводить до того, що російські пілоти і російське командування їхніми ВКС ухвалює рішення про переміщення літаків, їх роззосередження, їх передислокацію із тих небезпечних місць, як вони вважають, куди можуть долетіти українські дрони.
Це призводить до того, що знову ж таки пілоти починають здійснювати перельоти, експериментувати із розташуванням на тих аеродромах, на які вони не літали, із заходом на посадки туди і тому подібне, що призводить час від часу до помилок і буде призводити. Наступний момент, який є, я хочу нагадати, що Росія не виробляє літаки ТУ. Ту-22 М-30 ще старіші. Найстаріші – це Ту-95, ну там залежно від типу модифікації. Потім Ту-22 М-3, потім Ту-160, які є найновіші, ці білий лебі. А от, чи білий айс, я вже дещо забув, як вони називаються. Ну, але от, власне кажучи, якось так. Тому, в принципі, за цих умов, і за умов постійної експлуатації значної, вони потребують часто обслуговування. І на цьому тлі багато елементів, деталей, вони виходять з ладу. Компенсувати їх можна, але ж ніхто не відміняв історії з підшипниками із Балашихи, я хочу нагадати, які постачали для Ілів-76 МД, військово-транспортних російських. А де гарантія, що Ту-22М3 отримували підшипники якісні, наприклад? А де гарантія, що все було прекрасно? Немає цієї гарантії, що корупційні схеми російського Міністерства оборони чи імені Шойгу, чи імені Білоусова не з'їдали ці кошти. І це не призводило до того, що неякісні і в незадовільному стані запчастини і устаткування до цих літаків постачалось. От, власне кажучи, це теж важливий момент, на який треба звертати увагу. І наступне – це ті обставини, які змушують і тиснуть на інженерно-технічний персонал, обслуговуючи, здійснювати запуск бортів якомога частіше, в якомога більшій кількості, це призводить до того, що така експлуатація інтенсивна потребує частішого ремонту, а під час цього ремонту іноді допускається недбалість або іноді є фактор неякісних запчастин. І от, власне кажучи, це все наслідки тієї війни, яку Путін розпочав. І я думаю, що ми в майбутньому будемо бачити подібні катастрофи. І треба розуміти, що Україна якраз з точки зору ударів по російських аеродромах і з точки зору тієї політики, яку ми проводимо, вона абсолютно на правильному шляху. Тому що ми не маємо залишати ворогові шансів, і ми маємо створювати для нього напругу і масу проблем, з якими він не буде, ну скажімо так, справлятися. А наслідками цих проблем будуть катастрофи. Олександре, скажіть, будь ласка, коли ми відчуємо відпрацювання наше ефективне і знищення по російській авіації не тільки вже на лінії фронту безпосередньо, та й по мирних містах, як багато часу на це, чи можна якось приблизно спрогнозувати? Чи вже ми, в принципі, це відчуваємо? Вони ж бояться підлітати ближче, їм же ж треба здалі летіти. Паливо також знищується, заправлятися їм. Як то робиться? Ну, дивіться, ми вже можемо констатувати, що станом на сьогодні, наприклад, понад місяць Росія не здійснювала масштабних обстрілів території України із застосуванням стратегічної авіації. Я маю на увазі, я наголошую, застосуванням стратегічної авіації. Я не беру зараз удари ті, які були балістикою, ті, які наносилися, чи загрозу ударів балістикою по сходу нашої держави і по Києву, і те, що відбувалося. А я беру все ж таки стратегічну авіацію. Немає. Більше того, Путін продемонстрував відверту слабкість, тому що він не зміг приурочити події, фактично подіям в Курську, масштабний ракетний обстріл території України. Mm-hmm. Так, ми розуміємо, що він може відбутися в майбутньому. Поки триває ця війна, Росія не відмовиться від тактики нанесення агресивних терористичних ударів по території України, зокрема по терору проти цивільного населення. Але ефект уже не той, розумієте? Невчасно це все зроблено. А чому так сталося? Тому що, зокрема, були успішні удари дронів і атаки головного управління розвідки, зокрема, по стратегічних об'єктах ворога на території Росії, а їхніх аеродромах стратегічної авіації. Не тільки через це. Тобто, це теж одна із причин. Але ми бачимо, що це працює. Як мінімум, це відтерміновує удари російські, а цей час ж і Україна використовує. Тому що Україна за цей час працює з партнерами, щоб накопичити більше ракет, щоб отримати більше зенітно-ракетних комплексів, аби бути ще захищенішими і протидіяти Росії, бути готовими до відбиття наступних ракетних атак. Що стосується кадрів,
то ви бачите, що працюють українські сили оборони над тим, щоб вражати російські аеродроми, які знаходяться в межах там 200-300 кілометрів від території України, в межах цієї смуги, де знаходиться їхня тактична авіація, зокрема літаки Су-34, які запускають ці каби, і протидіють їм. Тобто, фактично можна сказати, що удари ці наносяться, не завжди там є літаки, але є склади зі скабами. Наприклад, велика кількість були знищені, особливо в Морозовське, під час нещодавньої атаки. Ну, безумовно, це все має вплив на можливості російські. Як то і, скажімо, з точки зору авіації, так і запуску кабів, так і кількості кабів, які можуть вони запускати. Ми ще в повній мірі, на жаль, відчути не можемо, тому що в Росії ще є можливості і спроможності. В них ще працює авіація, і, на жаль, нам не вдалося ще знищити всі каби. І тому не треба розраховувати на те, що зараз найближчим часом прямо російські удари зменшаться. Вони будуть, на жаль. Але, як мінімум, можна сказати те, що Україна дуже суттєво працює на те, щоб позбавляти Росії можливості робити ці удари масовішими, частішими і більшими. Однозначно, так і будемо ми працювати, щоб знищувати їхні потужності і спроможності по всьому небу і над нашими землями, і вже і над їхніми. Дивляться глядачі одну з моїх авторських програм на 24-му каналі і кажуть, що треба вже на Ростов рухатися. Ну, а ми поки рухаємося по Курщині. В принципі, то теж ідея непогана, щоб Російська Федерація таки стала російською областю на загал. Сьогодні була ставка, щоденно вона відбувається, президент України Володимир Зеленський і все наше військово-політичне командування, як бачимо на цих кадрах, заслуховували доповідь Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, який сказав, що уже більше тисячі квадратних кілометрів, 1150 плюс, становить той фрагмент та територія, яку більше не контролюють російські окупанти на своїй же землі, і про те, що більше 80 населених пунктів вже під контролем Збройних сил України. Давайте ми коротко послухаємо пана Сирського і коментуємо наше просування і успіхи. На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях, створена військову комендатуру, призначена її керівника, призначений генерал-майор Москальов. З початку поточної доби наші війська на окремих напрямках просунулись від 500 метрів до 1,5 кілометрів, відбили три контратаки противника, продовжують ведення наступальних дій. Всього з початку операції на території Курської області наші війська з боями просунулись в кутно оборони противника на 35 кілометрів, взято під контроль 1150 квадратних кілометрів території, 82 населених пункта. В цілому ситуація контрольована. А скільки треба росіянам тепер сил і часу, щоб деокупувати завойовані нами території, щоб взагалі зупинити просування наших сил оборони, щоб взагалі зібрати і скопичити сили, аби піти в якусь контратаку? От ми правильно розуміємо, що немало? Ну, по-перше, треба вирішувати завдання по мірі поступу, тому що спочатку треба наступ зупинити. От, так. Він продовжується, а вони не можуть це зробити. І операція носить комбінований характер. Вона носить зараз характер наступальний, але при цьому видно, що наші сили діють обережно, тому що потрібно розуміти, що треба забезпечити стабільне постачання тилів, стабільне, скажімо так, ну, скажімо так, стабільний захист флангів, та, тому що це дуже важливий момент, оскільки ворог може атакувати. І потім йде просування, тобто розширення української присутності, от як доповідав головнокомандувач Збройних сил України президентові України. Тобто на різних ділянках, безпосередньо по-різному і на різну відстань це відбувається станом на сьогодні. Ось що треба розуміти. Що стосується їхніх сил, якщо ми говоримо про те, щоб зупинити український наступ, вони на сьогоднішній день цього зробити не можуть. Mm-hmm. Ну, це є констатація факту. Тобто, фактично, вже ми говоримо про другий тиждень наступальної кампанії.
Росія не може його зупинити. Причому, що які б перестановки не робили, Дюмін там керує, Алаудінов, хто там тільки не був, уже Герасимов, ні, директор ФСБ, ні. Ну, тобто, це ж все відбувається, але насправді, якщо ми подивимося, то ситуація на сьогоднішній день, ну, вона така складна для російських військ, для їхнього командування. Ключове що? Для того, щоб зупинити український наступ, і для того, щоб пробувати контратакувати, потрібно зосереджувати і сконцентрувати значну кількість військ, боєздатних. А де взяти боєздатні підрозділи? Зняти їх з Донецької області. Але так тільки швидко це не робиться. Чином. Але вони цього не роблять поки що, в той обсяг, який хочеться. Тому що вони будуть робити? Будуть намагатися міксувати на даному етапі Акмат, спецпідрозділ, спецпідрозділ угрупування військ «Сєвєр», який знаходиться в Білгородській області, робити мікс і фактично їх змішувати із солдатами строкової служби. Я думаю, що це так. І я думаю, що це теж викличе серйозний скандал і невдоволення в комітету солдатських матерей, усіх цих родичів і так далі, цих російських військовослужбовців. Ну, от, власне кажучи, я думаю, що це буде призводити до погіршення соціально-економічної ситуації там, на Росії, безумовно. Тому, власне кажучи, а плюс, давайте скажемо ще, нам ніколи не треба виключати і забувати, що цей наступ може бути поширений на інші регіони. А то? Це, тобто, Білгородська і Брянська області. І тоді це будуть ще нові виклики для Росії. Тобто, не можна цього виключати. І зупинити можуть тільки боєздатні підрозділи. Сьогодні ситуація в Росії демонструє, що в них не залишилося фактично боєздатних резервів всередині. У них не залишилося сил, на які вони можуть опиратися, безпосередньо тих самих військових резервів, про які можна говорити. Тобто, ну, у них їх немає для того, щоб оперативно перекинути в Курську область і там зупиняти. Звідки їх взяти? Знімати з фронту. А знімати з фронту, те, як довго вони не хочуть знімати, чим довше, тим далі, безумовно, українське просування буде робитися, і це є абсолютно правильно, закономірно. А скільки їм доведеться після того, як наші підрозділи можуть окопатись на якихось рубежах? Ну, Вашингтон пост рахував щорік. Ну, розумієте, тобто це вони порахували. Це щонайменше. А якщо розшириться присутність, буде більше. А якщо зараз... Я сподіваюся, відкриються рекрутингові центри Легіону Свободи Росії, РДК, батальйон Курськ з'явиться, Білгород і Брянськ. І до них будуть долучатися з території самої Російської Федерації, так. Впевнено, тому що Путін знову показав, що своїх не бросає. Бросає всіх, і мирняки ні. Цей рекрутинговий центр я пропоную відкрити в Суджі. Так. І в Суджі можуть приїхати всі, хто вважає і хто хоче, відповідно для того, щоб долучитися. Хто з поза меж Росії через Україну можуть приїхати, ті, хто зараз там в діаспорі, десь на виїзді, ще десь. Треба долучатися. Долучатися до історії успіху. Долучатися до того, що якщо в Росії вони самі не змогли змінити вектор, яким рухається Росія, яким їх повів Путін, якого вони підтримали, то Україна може допомогти їм змінити цей вектор. І це може бути чи не останній шанс. І тому, якщо такі батальйони з'являться, якщо це все буде, ну тоді, відповідно, і цей наступ може поширитися. А тоді це тільки ускладнить ситуацію. І тоді, звичайно, що Путін думає, що російське суспільство буде задоволене перемогами, як він вважає, начебто перемогами на Донеччині. Але він не думає про те, що російське суспільство на якомусь етапі просто махне на це все рукою, і з'явиться хтось, хто їх поведе на Кремль для того, щоб зупинити ось те, що триває ось цю вакханалію, коли не ясно, де ми кого захищаємо. Чи йде війна агресивна на Донеччині, чи може йти війна по захисту своєї території. Так, однозначно, Олександре. Але між тим ми бачимо, що у Путіна вже ні тактики, ні стратегії ніякої немає, бо на території Курщини вже воєнна комендатура створена. Що нам треба розуміти про ось цей орган і структуру? Ну, це треба розуміти, що Україна звідти не збирається йти. Перше, комендатура створюється для підтримки правопорядку, забезпечення контррозвідувальних заходів безпеки на територіях, які сьогодні контролюються українськими військами.
починаючи від функції виконання правопорядку. Ну, я би, звичайно, функції виконання підтримання правопорядку передав би російським батальйонам, які би створювалися для того, щоб цю функцію виконували росіяни там, але які опозиційні до Путіна. Ну, ті, хто вже перевірений, там, з РДК, Легіон Свободи Росії і так далі. Тобто, щоб показувати, що це вже фактично російські громадяни, які тут, але вони вже зі зброєю в руках прийшли, і вони готові далі йти проти Путіна, проти Москви. І це було б дуже цікаве рішення, передати їм такі компетенції, для того, щоб вони їх виконували. Але з точки зору взагалі ще військових комендатур, треба сказати, що Україна забезпечує дотримання норм міжнародного гуманітарного права, на відміну від Росії, нам не чужі Женевські конвенції. І, відповідно, умови вимагають для того, щоб ми забезпечили функції підтримання правопорядку, контролю за контррозвідувальною безпекою і встановили певну адміністративну вертикаль. Тимчасово, для того, щоб там не було хаосу на цих територіях. Ось, власне кажучи, це те, для чого потрібно. Комендатура не створюється для репресій проти місцевого населення, якщо це населення не вчиняє злочин. Якщо ці люди вчиняють злочини, звичайно, що комендатура буде діяти і ці злочини припиняти. Або будуть діяти батальйони, які будуть виконувати функцію підтримки правопорядку зі складу російських добровольців, які тим більше зголосяться співпрацювати з Україною. Я думаю, що такі будуть станом на зараз. І відповідно, саме для цього створюється комендатура. І щоб було зрозуміло, що мова йде не тільки про російських цивільних, яких можуть притягнути за відповідальність, якщо вони до відповідальності, якщо вони порушать щось або вчинять якийсь злочин. Мова йде в тому числі і про військових українських і так далі. Тобто це вимога норм міжнародного права. І тут Україна демонструє, що ми діємо на територіях, які займаємо і забираємо у ворога, діємо абсолютно з дотриманням норм і правил ведення, правил і звичаїв ведення війни. Але при цьому, звичайно, що я сподіваюся, що ситуація буде в розвитку, в динаміці. Ми побачимо представників російської опозиції, можливо, озброєної. Ми побачимо добровольчі батальйони, і ми обов'язково побачимо сформовані батальйони «Курськ». І, можливо, до речі, за моєю інформацією, не виключено, що новий Пригожин, про якого говорив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, він уже десь на шляху туди, в бік Курська. Нічого собі, він вже отримав всі навички необхідні, про які казав очільник Гурмоу, так? І досі. А як же ж, ви знаєте, що воєнний час і життя в стані війни пришвидшує формування певних навичок. Такі умови ставляться. Ну, далі ми не будемо розкривати цих козирів, цього супермена і Дедпула, будемо чекати на його появу і прояву. Ще й обмін полоненими Financial Times пише про те, що, власне кажучи, розпочалися про це перемовини. Зеленський каже, є багато делікатних деталей, теж ми уточнювати не будемо. Стратегія щодо повернення наших людей з російського полону представлена і говорить, зокрема, Петро Черник, військовий експерт, про те, що десь, зокрема, 2000 вже росіянчиків на Курщині здалися в український полон. Це військова комендатура Пригожин, воєнна комендатура Пригожин, який на шляху версії 2.0 до Курщини. Ми вже можемо казати, що все не дарма те, що відбувається в рамках СВО на території Курської області, Російської області. Ні, ну, звичайно, не дарма. І тут треба звернути увагу, що це підтвердження моєї версії про солдатів строкової служби, щодо яких можуть піднімати гвалт комітету солдатських матерей, і чому нам це на користь. Тому що вони вже зареєстрували петицію там на сайті про те, що треба повернути срочника і поміняти їх на азовців і так далі. Там є цікаві факти. А чому? Тому що, зверніть увагу, Росія спочатку сказала про те, що жодних обмінів не буде взагалі, бо, мовляв, немає фізичної можливості міняти на прикордонних пунктах. Але потім вони погодилися і сказали, що ні, ці обміни можливі, що треба про це говорити, треба на це виходити. Одначе, треба погодити певні умови, це зрозуміло. А чому так? Тому що там велика кількість строковиків. Відповідно, російські строковики – це дуже цінно. Росія традиційно часто намагається їх поміняти якнайшвидше. Тому, власне кажучи, як мені видається, це наш шанс може бути спробувати повернути якомога більше наших людей зараз. Але це так само дестабілізує Росію зсередини, бо солдати
строкової служби, але я скажу, що це для них така тема дуже чутлива. І тому ми на правильному шляху, навіть якщо не в повній мірі будуть перебазовані бійці російські зі Сходу, то навіть якщо буде йти набагато більше строковиків, непідготовлених, погано мотивованих, які будуть йти в полон або здаватися, або тікати з поля бою, це ще краще. Тому що це так само підніме дестабілізацію в Росії. І я думаю, це взагалі може призвести до серйозних негативних політичних наслідків для Путіна. Ось ситуація з обміном це демонструє. Принаймні, чому Росія пішла на контакти? Ну, тому що вимушені, тому що воно по-іншому зараз не складається, оскільки для них дуже важливо саме повернути своїх строковиків. Олександре, буквально 2 хвилини ще вашого часу. Лукашенко дав інтерв'ю муженьку з Кабєйкіна, тому Попову, як його там звати, значить, і каже, що якщо до нас вторгнуться, постійно хтось вторгається, то червоних ліній для нього вже не буде. А про Курщину поговорив. Ну, якось так, все абстрактно, ні вашим, ні нашим. З відповіді можна зрозуміти приблизно нічого, але всі кажуть, що, понятно, і тут Лукашенка знову між крапельками, так би мовити, словами класиків, пройде, і Путіну не дасть нічого від слова зовсім. А що ми маємо розуміти про ці заяви і рухи самопроголошеного білоруського? В принципі, тут вони, розумієте, вони глобально ні на що не впливають станом на сьогодні. Він говорить про те, що там, мовляв, американці знову ж таки стоять за лаштунками, що вони намагаються стравити Україну, Росію і так далі. Ну, бачите, він намагається просто пітляти. Тобто нам треба розуміти, що Лукашенко бореться за власне виживання. В нього інстинкти самозбереження, і він от наговорив в інтерв'ю дуже багато фраз, не всі їх можна зрозуміти, як може він пітляє від конкретики якоїсь і так далі, тому особливо там по дронам і тому подібне. Тому я скажу так, що все, він багато в чому свою карту використав, і зараз йому доводиться тільки там петляти. І він петляє, він тягне час. Що зараз глобально робитиме Лукашенко? Він тягнутиме час, буде орієнтуватися на українську перемогу, як тільки він остаточно зрозуміє, що в нього є якісь контакти на Заході. Путін ще більше слабкий, а він може заручитись підтримкою Заходу, він переметнеться на бік України. Я думаю, що з високою долею вірогідності це саме так і буде. Олександре, безмежно вдячна вам за цю розмову і не тільки. Спасибі вам від душі. Побачимося з вами вже днями. Бережіть себе, до зустрічі, до побачення. Олександр Мусієнко, керівник Центру іскоприх досліджень. Ірина Узлова, звати мене. Друзі, хочете знати більше, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Олександр Мусієнко Channel, а також на YouTube Західнету та 24. Дякую, що ви з нами, що ви нас активно дивитеся, коментуєте. Все це і ваша підписка, звісно, на наші канали не тільки додає нам настрою, натхнення та мотивації, а й допомагає нашим розмовам просуватися просторами YouTube, а відтак якомога більше людей чують правду і об'єктивний аналіз. Робіть правильні для себе насамперед висновки, бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.